Хай Господь сьогодні благословить усіх нас. І давайте разом скажемо «Амінь». Слово Боже записане в першому посланні Петра, другому розділі, 9-10 вірші, дуже знайоме для нас. Тут сказано так. «А ви – рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були непомилувані, а тепер ви помилувані». Ви знаєте, недавно розмірковуючи над цим текстом Божого Слова, я задумався над, здавалося б, знайомими словами «царське священство». В російському перекладі «царственне священство». В Старому Заповіті священники мали право служити перед Богом, маючи походження від одної людини, від першого священника Аарона. В Новому Заповіті Біблія каже, що ми всі є царське священство, тому що наше походження від нового первосвященника, від нашого Господа Ісуса Христа, а ми всі Його діти. В Старому Заповіті священники служили тільки в Скинії чи в храмі, тобто була якась географічна локація, якесь місце. В Новому Заповіті ми знаємо, що всюди, де ми прикликаємо ім'я Господнє, каже слово, там, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред вас. В Старому Заповіті, коли мова йшла про священників, то ми бачили, що це окремі люди, яких помазували оливою для цієї функції. В Новому Заповіті ми віримо, що на кожному християнинові перебуває помазання Святого Духа, і Дух Святий сьогодні з нами і посеред нас. І абсолютно кожне, як говорить Боже Слово, ви маєте помазання в вас, яке вас навчає. Абсолютно кожний може мати з Богом особисті відносини без всякого посередництва. Ви знаєте, коли я почав про це розмірковувати і думати, то я розумію, що, звичайно, Бог не відміняє порядку і структури церкви, і на своєму місці в церкві єпископи, пастори, деякони, бо так Біблія також каже, що Він поставив одних апостолами, пасторами, пророками, евангелистами. Але при цьому всьому, браті і сестри, те, що я сьогодні буду говорити, чому я роблю такий вступ, я хочу сказати не лише до тих, кого ми сьогодні будемо помазувати, руку покладати на служіння, хочу сказати це для всіх нас, до царського священства в Господі Ісусі Христі. І коли я почав міркувати і досліджувати слово, яке говорить нам про священників, про священство, то зрозумів, що те, що було сказано в Старому Заповіті, сьогодні як про образи, може послужити і відкритись нам в нашому практичному житті. Зокрема, мене зацікавив вхідний поріг, а кого Бог допускав до священства, а кого Бог благословляв на священство, кому Він дозволяв це нести. Ви знаєте, коли я почав про це розмірковувати, то побачив, що першою умовою була така зовні незрозуміла річ, як відсутність дефектів і фізичних вад. Дивіться, що сказано в книзі Левит, 21 розділі. Там сказано, Бог говорить Мойсеєві, скажи Ааронові наступне. Жоден чоловік із твоїх нащадків у їхніх поколіннях, у якого буде якась вада, не приходитиме, щоб приносити хлібні дари свого Бога. Не приступатиме до служіння жоден чоловік, в якого буде одна з таких вад. Ані сліпий чоловік, ані кульгавий, ані зі знівеченим носом, чи спотворений, ні чоловік, якого перелом ноги або перелом руки, ні горбатий, ні висохлий, ні з більбом на оці, ні хворий на коросту. І там перелік продовжується далі, але не буду бентежити вас деякими анатомічними подробицями, які там далі перераховуються. Хто читав, той знає. Знаєте, я прочитав це слово і думаю, Господи, ну це якось сучасною мовою не надто інклюзивно. Зразу є ціла категорія людей, які мають правильне походження, які мають походження із роду Аарона, але вони через якісь обставини, ситуації у своєму житті отримали травми, отримали пошкодження, можливо, народилися з якимись вадами, і при цьому вже тепер не можуть бути священниками. Ви знаєте, недавно в мене був такий випадок, який мене навчив і поміг мені буквально фізично пережити, що могли переживати тоді ті, кого дискваліфіковували або відбраковували на священство. Я кілька тижнів тому проповідував у Хмельницькій області, служив в самому місті Хмельницький і мав два служіння в неділю. Одне зранку, а друге увечері. І от після ранкового служіння мене запросили на обід, була така гарна погода, ми сиділи на терасі, там пригощалися, світило сонечко, і я навіть не помітив, як в мій келих або в мій стакан, який був з такого темного скла, просто що не було видно, забралася оса. І коли я робив черговий ковток Кока-Коли, то оса проникла до мого роту, і вкусила мене за губу, верхню губу з внутрішньої сторони. Я зразу її виплюнув.
Я зразу, так би мовити, схаменувся, що відбулося. Але варто було мені це пережити, як моя верхня губа почала поступово нагадувати не людську губу, а такий собі вареник. А я знаю, мені через декілька годин треба бути вже на сцені в іншій церкві, проповідувати там. І в такому вигляді я точно, як мінімум, здивую тих людей, до яких я завітаю. Я їм зателефонував і кажу, ви знаєте, зі мною трапилась неприємність. Я вже до вас їду, але в мене верхня губа, вона вкушена осою. Вона настільки опухла, що говорити я можу, але дивитись на мене не надто привабливо, не надто приємно. Знаєте, люди, які мене запрошували, вони, напевно, якби це було не долати мені перед цим шлях за 300 кілометрів, можливо, вони б поміняли якісь плани. А так, як вже безвихідь була, в них не залишалось іншого варіанту, і вони говорять, та нічого, вже який ти є, такого тебе приймемо. Ти приїжджай, ти не соромся. Я приїхав, знаєте, якось там ту губу спочатку закривав, але вже потім, як за кафедру виходиш, то все одно, як би ти мікрофоном не закривав, а все одно ту губу видно. І так мені незручно. Знаєте, я після того деяким людям ділився, кажу, що в мене таке трапилось. Вони кажуть, це, напевно, знак тобі від Бога був, що ти щось перед тим казав не те, що треба. Я кажу, які ж ви добрі до мене. Я кажу, якби це був знак від Бога, то Бог би попустив, щоб вона мене за язика вкусила. Оце було б точно Боже покарання, а за верхню губу то таке, тимчасові незручності. І тим не менше, коли я приїхав в цю церкву, вийшов на сцену, думаю, ну треба якось виправдовуватися, то стоїть на сцені людина, в неї замість верхньої губи серделька, і що хочеш роби. Я кажу, знаєте, браті і сестри, хочу сказати вам, що, напевно, ви не раз чули і не раз читали в Біблії про те, що є таке поняття, як жало в плоть. І інколи навіть деяким служителям ця честь дістається від Бога. Ну, я думаю, у вас ще ніколи не проповідував той, хто жало во плоті носить тут і зараз буквально. Тому ось пояснення, чому моя губа має такий вигляд. Звісно, всі посміялись, так само, як ви зараз всього смієтеся. Все пройшло нормально, я попроповідував, і служіння закінчилось. Потім їду додому і думаю, а от якби я жив в старому заповіті, все. Маєш фізичну ваду, маєш те, що Біблія каже, чимось понівечений, і ти вже не можеш стояти перед людьми як священник. Ви знаєте, я почав думати на це міркувати, в першу чергу, буквально, чому так було в ті часи. Так було тому, що деякі навантаження, які несли священники, були б непідвладними людям з ушкодженнями. Якщо б людина була калікою або вона була сліпою, вона дійсно не могла б цю роботу виконувати. Деякі моменти були пов'язані з тим, щоб людина не була заразною, щоб вона мала цю проблему, щоб вона не заразила інших. Но деякі моменти просто для того, щоб людина не відволікала увагу тих, хто приходять, від головного, заради чого люди прийшли до скинії чи до храму. Що це сьогодні в духовному смислі означає, в духовному плані? Я бачу тут багато глибший духовний урок. І цей духовний урок полягає в тому, що кожний християнин, а тим більше служитель, який поставлений Богом на служіння, для того, щоб бути ефективним і повноцінним в своєму служінні, має розібратися з усякого роду ранами, травмами і пошкодженнями, яких він міг зазнати за свого життя. Ви знаєте, це достатньо непрості речі, але якщо ми фізично подивимося, якщо людина недавно пережила операцію, у неї на тілі лишилися рани, можливо, ці рани ще не встигли добре затягнутися, а ми на таку людину покладемо декілька мішків цементу. Що відбудеться з такою людиною? Від навантаження, яке вона прийме, ці рани почнуть відкриватися, почнуть їй боліти. І в мене не один раз бувало таке, що я вирішую якісь конфлікти, спілкуюся з людьми, намагаючись їх помирити чи владнати якесь непорозуміння, і при цьому всьому сам усвідомлюю, що причина не в тому, що той сказав чи та сказала, причина набагато глибша, причина у внутрішніх ранах. Просто людина, яка служіння несе, вона в цей момент не всі рани в своєму серці ісцілила, не всі рани разом з Господом залікувала. І, наприклад, в людини залишились якісь комплекси. І от закомплексована людина, вона стає на служіння, і це служіння стає для неї такою платформою, такою площадкою для самоствердження. Вона в собі не впевнена, і за рахунок служіння може самостверджуватись. І тоді ранена людина ранить інших людей. Бо, як я люблю повторювати, зцілені люди зціляють, ранені люди ранять. Або, наприклад, людина пережила якусь травму, з нею поступили несправедливо. Якась була ситуація, яка її дуже сильно травмувала чи ранила. І потім вона з цим незагоєним болем приходить в служіння. І далі найменша якась ситуація, десь щось її чіпляє за те місце в її душі, і воно травмується заново. І ця людина, вона їй не йметься, вона до всього чіпляється, їй все не так.
І коли ти починаєш дивитися, проблема не в тому, що людина погана. Просто в історії її хвороби є якийсь незагоєний біль, який їй заважає в служінні, який її в служінні обмежує. І ось, браті і сестри, я сьогодні хотів би сказати усім нам, нас, якщо в старому заповіті людина, яка мала подібні фізичні пошкодження, вона була, по суті, одразу дискваліфікована, то в новому заповіті ми, як царське священство, як священники Бога живого, маємо право через Ісуса Христа отримати внутрішнє зцілення і після цього позбутися цих проблем і перешкод і обмежень у нашому служінні. Позбутися внутрішніх образ, позбутися внутрішніх болей, позбутися внутрішніх розчарувань, позбутися якихось спогадів навіть, які в чомусь нас обмежують і нам заважають. Так давно на нашій духовній раді пастор Пилип дав нам таке запитання на вступну бесіду, і нам довелося відповісти, що тобі заважає у твоєму служінні? Що тебе обмежує в твоєму служінні? От яка чи риса характеру, чи якась звичка, чи якась ситуація, яка тобі дуже дошкуляє? Ви знаєте, я подумав, якраз недавно перед тим така в мене ситуація була, що я з самого дитинства дуже гостро реагую на будь-що, що здається мені нечесним чи несправедливим. Я, знаєте, ото як, здається, у Франка чи у Тичини, в когось з українських поетів, за всіх скажу, за всіх переболію. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ щастя й волю, він живий, він ще не вмер. Вічний революціонер. І воно, десь, знаєте, десь так мене зсередини час від часу накриває. От варто щось десь побачити, що не так, і в мене всередині піднімається ось цей, лупаєте цю скалу, ну ви розумієте. І я думаю, ну що ж це таке? І буває, от той дух рве до бою, ну рве не до того бою, до якого треба. І не той дух, який треба. І не в той час, коли треба. І десь ти себе так відчуваєш від цього дискомфортно потім тобі десь так неловко, незручно, що ти десь зірвався, там сказав не так, там десь емоційно відреагував. І я пам'ятаю, як пастор Пилип задав це питання, я сиджу такий і думаю, Господи, ну звідки це в мені? І пастор дав час на молитві над цим порозмірковувати. Я почав міркувати в молитві і раптом згадую, що в мені це, тільки вдумайтесь, я далеко не прихильник того, що всі проблеми з дитинства, вас недолюбили, вас там в дитинстві роняли, всі проблеми з дитинства. Но тут, Бог нагадав мені ситуацію, яка була в дитячому садочку. І в нашій групі була вихователька, чий синочок теж вчився з нами в групі. Ну, ви все зрозуміли. Звідки в мене поселився вічний революціонер? Аж звідти, коли я пам'ятаю, я згадав, як я малим сидів, і я від злості розривався, що правила в групі для різних людей різні. Для всіх так, а Сережа, мой синок, ну, хто в курсі, той знає. Знаєте, коли я це згадав, я думаю, Боже, це я стільки років живу із цим комком всередині, який вже перетворився на сніжний ком. І потім воно тільки нагніталося. Коли я лікувався від туберкульозу, лежав в лікарні, в нас серед медсестер теж були улюблені пацієнти. І такі собі. І десь воно, знаєте, назрівало, і потім стало частиною мого єства, мого характеру. Я почав молитися прямо там, на домашній групі, на нашій духовній раді, почав молитися і кажу, Господи, звільни мене від цього. І приходить мені таке на думку. Прямо в слова такі в молитви приходять. Звільни мене, Господь, бо мудрість, яка сходить згори, це написано в Якова, вона спочатку мирна. Я так молюся, бо вона мирна, і я хочу бути мирним. Я не хочу бути войовничим, я не хочу бути революціонером. Я мирним, Господи, хочу бути. Я ж раптом чую внутрішній голос. Чекай. А ти неправильно це місце писання цитуєш. Кажу, як неправильно, Господи? Ану, відкривай. І я прямо там відкриваю, гортаю, третій розділ Якова, а там дивіться, що написано. Покажіть, будь ласка, це на екрані. А та мудрість, що сходить згори, насамперед чиста, а потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів. І це стало для мене відкриттям. Я хочу лишити це відкриття сьогодні, друзі, нам. Для того, щоб бути мирними, спочатку треба бути якими? Чистими. Бог показав мені, ти маєш спочатку очиститись. Віддати мені ось те все, що за роки було накоплено. Очиститись від цього, і тоді ти станеш мирним. Ти не можеш бути мирним до тих пір, доки всередині тебе сидять ці занози. Ти не можеш бути мирним до тих пір, доки в тебе рани якісь внутрішні незагоєні. Я кажу, Господи, так, а скільки років пройшло? І раптом я зрозумів, а не залежить від стажу, а не залежить від ситуацій, не залежить від служіння навіть, яке ти несеш або яке тобі доручено. Ці рани можуть переслідувати, і вони заважають. Я сьогодні хотів би сказати, друзі, може це когось стосується, я не знаю, чому Бог поклав про це сказати,
Але якщо це когось стосується, прямо сьогодні на цій конференції прийди до Ісуса і скажи: Ісус, зміни мене, зроби мене чистим. Я дуже хочу стати мирним, покірним, лагідним, повним милосердя і добрих плодів. Я так хочу, щоб це проявилося через мене. І ніщо, ніякі обмеження не заважало мені нести прекрасне благословенне служіння. Другий критерій, який показує нам Боже Слово, коли говорить про допуск до священницького служіння, це готовність платити ціну. І ви знаєте, коли я почав про це міркувати, перечитав те, що написано в книзі «Вихід», в книзі «Левит», то побачив, що для того, щоб отримати посвячення на священство, те, що робив Аарон і те, що робили його сини, його діти, то там був процес набагато складніший, навіть якщо порівняти з нашим рукопокладенням. Спочатку священників мили. Я думаю, якраз там десь відбувався ось цей фізичний огляд їхніх, готовності їхніх. Потім священників одягали в спеціальне вбрання. Потім, після того, як їх одягнули, за них приносили жертву. Вони самі мали ці жертви приносити. Потім в результаті цього всього їх помазували оливою і кропили. І потім, в кінці кінців, ми читаємо в книзі Левит те, на що я також раніше не звертав увагу. В Левит, 8 розділ, 33 вірш, написано так. Після цього всього, від входу в намет свідчення, тобто від скинії, не будете відходити 7 днів, аж поки не завершиться час вашого посвячення. Ваше посвячення триватиме 7 днів. Будете перебувати 7 днів при вході в намет свідчення вдень і вночі. Я так задумався, цього я раніше не бачив. Бачив, що їх посвятили, а потім написано, 7 днів ще сидіть біля входу в скинію. Я так собі подумав, знаєте, перенісся на наш час. Ну, от, зокрема, на тих, кого сьогодні рукополагати будуть. От сьогодні рукополагають мою дружину. Я 7 днів без жінки, оказується, мав би бути, якби це в старому заповіті було. І Сережа Жаворонков, і Юра Цивілюк. Тому Саші Тємішеву з Альошою повезло. Вони сиділи б з жінками біля входу в храм, якби це було зараз. Я, знаєте, так сижу і думаю, Господи, ну як це так? Якось воно незрозуміло. Чого їх було 7 днів там тримати? А якщо в цей час треба була якась робота, яку треба було вдома зробити? А якщо в цей час вони були потрібні своїм сім'ям? А якщо в цей час якісь інші ситуації виникали? Ні-ні, Біблія каже чітко. 7 днів висидіти в скині, всі ці 7 днів також приносити там певні жертви, не відходити 7 днів. На старті служіння, щоб було так. Коли почав про це думати, друзі, знаєте, що я подумав? Таке мені прийшло на пам'ять. Коли ракета взлітає, коли вона піднімається в повітря, виходить на орбіту, то говорять спеціалісти, що більшу частину свого палива вона спалює саме на зльоті, на старті. І раптом я зрозумів, якщо ти хочеш бути успішний в служінні, то подібно до цих священиків, особливо на старті будь-якого служіння, прийдеться положити певну ціну. Звичайно, ми всі говоримо про баланс, ми всі говоримо про рівномірність, ми всі розуміємо і знаємо, що потрібно уділяти час і зусилля різним сферам. Але тут є один момент. Біблія каже нам таку річ, і я ніяк не можу її обійти. В Івана в 12 розділі 24 віршем написано, якщо зерно пшениці, впавши в землю, не умре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий врожай. Хочемо ми цього чи ні, але особливо на старті дуже важливо принести певну жертву. Якщо на старті ця ціна не буде покладена, ми не побачимо потім врожаю. Якщо зерно в якійсь мірі не відмовиться від себе, не похоронить себе заради цілі, потім ситуація може бути вже запізною. Я так, коли почав про це міркувати, я сказав, Господь, я це усвідомлюю, це розумію, а як взагалі знайти оцей здоровий підхід? Знаєте, Бог показав мені просту річ. Шукаю ручку в кишені, видно, забув. Юра, а дай мені ручку, будь ласка. Покажу вам як приклад. Дивіться. Я побачив таку річ. Як я раніше думав, що таке баланс? Я думав, що баланс – це знайти таку точку, от, скажімо, от боюся відпустити, бо впаде. Таку точку, що я буду тримати от цю ручку, як життя своє. І в мене, от, наприклад, тут служіння, а тут сім'я. І вона не впаде. От я знайшов таку ідеальну ситуацію. І тепер треба, от коли знайшов, що треба зробити? Завмерти. Бо чуть-чуть в сторону, туди чи сюди, і вже тебе перекосить, і вже щось улетить. І коли я почав міркувати, я сказав, Господь, ну а як же з жертовністю? А як же з посвяченням? А як же з віддачею служінню? А як же з тими днями семи, в яких 7 число повноти, тобто скільки, стільки, скільки треба, які треба покласти як жертву на алтарь? Знаєте, що я побачив? Господь нагадав мені слово, і це той принцип, який я взяв до свого серця.
із Екклезіаста, з 3 розділу, де написано «всьому свій час». Всьому свій час, друзі. Я вам скажу, якщо зараз час нирнути з головою в служіння, то треба нирнути з головою в служіння. Якщо зараз час взяти паузу і уділити час сім'ї, треба уділити час сім'ї. Питання в тому, яка Божа воля для цього конкретного моменту. Якщо зараз має зміститися ось цей вектор в сторону служіння, наприклад, це стосується служіння, можливо, для бізнесменів це стосується бізнесу, ти стартуєш новий бізнес. Я вам скажу, почитайте біографії всіх бізнесменів. Ніхто не добився успіху, спочатку не поклавши серйозні зусилля, серйозну жертву. Перечитайте біографії служителів. Ніхто не добився успіху, якби не було спочатку покладено ось цього важкого, складного переживання. Чого? В той момент уходила сюди. Начебто в одну крайність начебто уходив вектор. Но так, як це було по Божій волі, то Господь своєю рукою підтримував сім'ю, і сім'я не падала. Бо це було по Божій волі. Тепер, а буває така ситуація, наприклад, жінка народила маленьку дитину. Вона не зможе в цьому стані служити так само, як служила ще тиждень назад. І в неї вектор уходить начебто в сторону сім'ї. Вона вже начебто служіння не уділяє стільки часу. Або молода сім'я тільки одружилась, або переживають якісь складні моменти, хтось операцію переживає, якісь потрясіння. І в такий момент стоїть питання. Вектор уходить в сторону сім'ї. По ідеї служіння має завалитися. Але якщо це по волі Божій, то Божа рука підтримує в цей момент служіння. Я вам скажу, друзі, я це переживав не один раз в своєму житті. Коли ти начебто ниряєш повністю в служіння і думаєш, ну, все має завалитися, але ти розумієш, що ти робиш це по Божій волі, бо Бог до цього кличе. І ти дивишся, Бог і сім'ю зберіг в цей момент. А є ситуації, коли ти розумієш, треба зараз уділити час конкретно сім'ї. Це не значить відкинути служіння, занедбати чи залишити. Але ти розумієш, вже сил туди буде йти трошки менше, і часу трошки менше. І на якийсь сезон ти уділяєш час саме сюди. Бо всьому свій час. І ти бачиш, і служіння не завалилося. Бог його підтримав. Я коли зрозумів це, мене все більш-менш зорієнтувалося. А знаєте, в чому проблема? Чого руйнуються сім'ї, коли дехто ниряє з головою в служіння і в сім'ї починається безлад? Бо це відбувалося не в свій час. А знаєте, в чому проблема? Чого падає служіння, коли деякі люди начебто добре діло роблять, уділяють сім'ї час? Бо це робиться не в той час. Ось це відчуття таке важливе і потрібне. Недавно проводили в останню путь дуже відомого Божого служителя, пастора Йонгі Чо. І я вирішив перечитати його біографію. Він ще раніше, десь років за 15 до свого відходу у вічність, встиг написати розповідь про своє життя, яка називається «50 років служіння». Ви знаєте, я сів перечитати цю біографію і думаю, 50 років служіння. Цікаво, про що він напише? Колись я вже читав, але дуже давно, напевно, десь якраз тоді років 15 назад я читав її. А зараз так по-свіжому, думаю, людина відійшла на небеса. Як він описує ці 50 років? Це ж дистанція, це ж витривалість. Коли я почав читати, друзі, я був здивований. Він третину книги описує перших 3 роки свого служіння. Потім ще третину книги описує наступних 3 роки свого служіння. А потім просто розказує. А в такому-то році у нас стало 10 тисяч церква, а в такому-то році стало 40 тисяч церква, а в такому-то році стало 100 тисяч церква, потім 400 тисяч церква, і потім 780 тисяч церква, я її передав. Я думаю, Господи, третина книжки на перші 3 роки. Але, друзі, які то були 3 роки? Оце було то зерно, яке помирало в землі. Оце був той час, коли ти себе поклав повністю. Він описує, як він в ті 3 роки бідував, як він пропідував в палатки, з якої були дірки, в стелі були дірки і протікала вода. Як в нього замість кафедри були картонні коробки, складені одна на іншу. Як він засинав в 2 години ночі, бо було так холодно, що він цокотів зубами, не міг заснути там, де він жив. А йому вже в 4 треба було вставати на молитву. І одного ранку, можливо, хтось запам'ятає цю історію, він прибіг в церкву і дивувався, чи на нього так дивляться. Але корейці люди такі стримані, і вони не сказали йому нічого. Він потім, коли перед дзеркалом став, то зрозумів. Він зверху, прокинувшись в 4-й годині ранку і заснувши в 2, сорочку, галстук і піджак одів, а брюки лишилися піжамні і ноги босі. І він так прибіг в церкву на ранкову молитву. Потім наступні 3 роки він розказує, як він дуже хворів. В нього був розрив внутрішніх органів. Як він дуже страждав. І йому лікарі сказали взагалі забути про служіння Богові. Але якраз в цей час, коли він дуже хворів, він отримав відкриття про домашні групи. В цей час, коли він дуже хворів, він отримав відкриття про право нести служіння жінкам, сестрам в церкві. В цей час він особливо зблизився зі Святим Духом. І він каже, а потім, і остання третина книжки, а потім було 10 тисяч, а потім було 40, а потім 100.
Знаєте, я думав, що мені цікавіше було б читати про те, що в кінці. А потім подивився і побачив, ні-ні, без оцього спочатку не було б того, що в кінці. Дорогі служителі, буде такий момент, коли Бог кине тобі виклик, і Він скаже тобі, чи готовий ти заплатити ціну. І якщо це буде в твоєму серці, ти будеш відчувати, що це від Господа. В цей момент, знай, ніщо з того, що ти посієш, не помре там в землі. Воно переродиться і воскресне. Ні один з нас не обійде цього екзамену. Ні один з нас не обійде цього випробування. Але це перевірочний момент на перехід далі. І третій критерій, останній, ми будемо готувати свої серця для молитви, стосовно того, що Бог чекав від священників, які стануть на це служіння в Старому Заповіті, це те, що священик мав бути вісником Господа. Ми прочитали вже в Новому Заповіті, що вирід вибраний, народ святий, царське священство придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Хто покликав нас звіщати свої характеристики, свої чесноти, звіщати, який він є. І Бог заповідав це для священників в Старому Заповіті. І Бог залишив це для нас сьогодні в Новому Заповіті. Наша місія, наша функція, наше покликання – говорити про нього. Більше того, саме життя священників в Старому Заповіті, воно говорило інколи навіть без слів. Тому що вони жили за зовсім іншими правилами, вони жили за зовсім іншими стандартами, вони жили за зовсім іншими цінностями, як народ, який знаходився навколо них. Сам стиль, сам спосіб їхнього життя нагадував оточуючим, що існує Бог, якому вони служать. І який цей Бог? Що цей Бог святий? Що цей Бог праведний? В Новому Заповіті ми знаємо, що цей Бог батько, що цей Бог люблячий, що цей Бог милосердний. Слово «святий» або слово «священник» в нас, в нашій мові, воно походить якраз від того, що можна було перекласти ще як особливий. Але в єврейській мові це слово «коген», яке буквально значить «священник», воно не є однокорінним зі словом «святий». Воно в єврейській мові однокорінне зі словом «стояти». Воно походить від єврейського слова «кун», той, хто стоїть. В нашій мові також перейшло таке поняття, як «предстоятель». Так часто кажуть навіть на священнослужителів деяких конфесіях. «Настоятель». В корінь, знову ж таки, хто? Той, хто стоїть. Браті, сестри, коли я почав на це міркувати, я отримав ще одне маленьке відкриття. Наше діло – стояти. Наше діло – стояти перед людьми і наше діло – стояти перед Богом. Якщо ми служителі, інколи доведеться стояти так, щоб не відступити ні вправо, ні вліво. Якщо ми служителі, інколи доведеться стояти так, щоб не похитнутися і не зламатися. Але наше покликання в нашому поколінні – стати тими, хто стоїть перед Богом в молитві, і перед людьми, як той, хто показує, демонструє і звіщає, яким є Господь. Буквально на цьому тижні в Україні були урочистості і святкувалося, відзначалося століття П'ятидесятницького руху, його започаткування у 1921 році. Не буду вдаватись в історичні подробиці, але якраз тоді, 100 років назад, в Україну, як в радянську Україну, на територію Одеси, прибув Божий муж Іван Воронаєв, який почав проповідувати Євангеліє і проповідувати про хрещення Святим Духом з ознакою інших мов. І була започаткована така потужна гілка п'ятидесятницька на радянській Україні. Так практично одночасно на західній частині, яка була на той час під Польщею, почали повертатися додому заробітчани, які їздили на заробітки в Америку. Але вони там не тільки гроші заробили, а вони там відвідали церкви, покаялися, народилися згори і отримали хрещення Святим Духом. І вони почали приїжджати на Західну Україну, на Тернопільщину і почали засновувати перші церкви. І так цей рух почав розгоратися практично одночасно, незалежно одне від одного. Знаєте, коли про ці події згадували, про них почали говорити, навіть фільми документальні зняли. Я переглядав, думаю, так цікаво, просто подумки повернутися в історію. І коли я почав дивитися на той подвиг, який зробили перші покоління служителів в ті роки, а потім, починаючи з 29-го року, коли почалися гоніння в радянській Україні, починаючи з 39-го, коли Радянський Союз захопив Західну Україну, ці служителі витримали величезний удар через гоніння, переслідування, ув'язнення і інші стражденні моменти. Знаєте, я дивлячись на це подумав, Господи,
От я б так зміг чи ні? От тоді людей в тюрми за тебе садили. Цікаво, якби в мене став вибір, іти в тюрму чи ні, пішов би я чи ні. Я б зміг би не прогнутися, не піти на компроміс, не схилитися. В ті моменти, коли треба було стояти. Повторюся, священник – це той, хто стоїть. На варті стоїть. Зміг би, Господи, чи ні? Чи, можливо, десь би дала слабинку моя віра, моє посвячення? Знаєте, я покаявся значно пізніше. Я покаявся в 93-му році, в дитинстві. Але я пам'ятаю, як в церкві, яку я відвідував, ті люди, які були і в таборах, і в тюрмах за Христа, вони часто розказували ці історії. Я пам'ятаю, як в дитинстві ми малими слухали про це все. Ми слухали, як батькам ставили вибір. Або ви відрікаєтесь від Ісуса, або ви в тюрму, а діти в дитячий будинок. І казали батькам, і ми із них, атеїста, вас питаємо. Давайте, хочете виховувати своїх дітей? Ідіть на поступки. І батьки сльозами на очах не могли відректися від Христа. Я пригадую ці історії, і знову ж таки питання, а я б зміг би переступити через власні інтереси, через те, що мені зручно чи незручно. Я пам'ятаю таке також з дитинства, десь з юності ще, історію, що в ті часи не всі витримали ті гоніння, і було б нечесним ідеалізувати абсолютно всіх. Були ті, хто все ж таки не витримували, вони йшли на компроміси, поступалися. Я пам'ятаю такий сон, знову ж таки, так на той час нам розказували, що це був сон від Господа, був показаний в ті десятиліття буремні. Залізнична станція, стоїть поїзд, на поїзді надпис «В Сибір». І люди на пероні, віруючі люди, і вибір. Не відрікаєшся від Христа, не відрікаєшся від віри, заходиш в поїзд. Відрікаєшся, лишаєшся на платформі. І от той, хто бачив цей сон, розповідав, він каже, я, каже, так бачу, що частина людей вагаються, сумніваються, але все-таки роблять крок. Хай так. В Сибір, але з Ісусом. Частина людей роблять крок назад. І раптом роздався сигнал, закрились двері того поїзда. Почав він рухатися, почав від'їжджати. І каже, вітер такий повіяв, швидкість почав набирати, вітер повіяв. Перевертає ту табличку. Там, де було написано «На Сибір», виявилось написано «На небеса». І поїхав поїзд. От я виростав на цьому, друзі. І таке питання задавав собі. І знаєте, от буквально за минулий тиждень знову воно до мене вернулось. А я зміг би чи ні? І коли я почав це питання задавати, останнім своїм переживанням поділюся, і ми будемо молитися. Коли я почав над цим питанням розмірковувати, знаєте, я почув такий тихий голос, так, як говорить зі мною Господь всередині свого серця. І коли я задав питання, а чи я зміг би, Господь проговорив до мене, а тобі й не треба. Можливо, тобі ніколи не доведеться проходити саме таке. Твій екзамен може полягати в іншому. Тобі доведеться предстояти перед Господом в іншому. Сказав Господь, а в чому? Ті покоління, їхнє завдання було зберегти віру. А я вам скажу, браття і сестри, а наше покоління, наше завдання сьогодні – рознести цю віру і не втратити час благодатної свободи, який Бог нам подарував. Наше завдання – предстояти тут. Стати і сказати, від проповіді Євангелія, від звіщення про мого Ісуса, не відступлюся. Вони здавали екзамен «Христос чи гоніння?» Браття, сестра, нам приходиться здавати Христос чи мамона? Нам приходиться здавати Христос чи надмірна занятість? Нам приходиться здавати Христос чи мої амбіції? Чи мої плани? Ну, я вам скажу, хто знає, один Бог з неба бачить, який екзамен важчий чи легший. Я думаю, що для кожного свій. Тому сьогодні я хотів би, щоб ми могли помолитися і звернутися до Бога як царственне священство. Як ті, кого Він обрав і кому Він це доручив. І ми могли перед Господом сьогодні сказати, Боже, я Тебе прошу. Можливо, в моєму серці десь закралася якась рана. В моєму серці закралася якась травма, яка заважає мені служити або буде заважати в майбутньому. Очисти і ісцели. Щоб ми могли сказати, Боже, я Тебе прошу. Можливо, в моєму житті я зустрівся з якимись тимчасовими труднощами, зв'язаними зі служінням, і я вже готовий здатися. І мені здається, як ми чули сьогодні на початку, що праця моя даремна в Господі. Що, можливо, це, що я роблю, все, що я стараюся, воно проходить марно. Але, Господь, я вірю.
що моя ціна положена, вона не буде просто зерном похованим в землю, вона буде зерном посіяним. Можливо, комусь сьогодні треба сказати: Господь, ось я, щоб бути Твоїм вісником, поможи мені стояти твердо в тому, що Ти доручаєш мені, не похитнутися ні вправо, ні вліво. Дайте ми встанемо перед Ним. Господь, ми молимося до Тебе. Ми сьогодні звертаємося до Тебе від глибини нашого серця. Сьогодні, Господь, на цьому місці ми віримо, що Твоє Слово не помилилося, назвавши нас родом вибраним. Раніше не народ, а тепер народ. Раніше не помилувані, а тепер помилувані. Раніше ті, хто заблудилися, були занедбані і впавши в гріхи, але тепер, Господь, Ти обрав нас як царське священство, як тих, кому Ти довіряєш бути Твоїми вісниками і нести Твою добру звістку, Твою Євангелію повсюду і завжди в своєму поколінні. І ми сьогодні, Господь, просимо, ось ми, Бог наш, візьми наше життя. Ось ми, Бог наш, візьми наші дари і таланти, які ми від Тебе прийняли. Візьми, Господь, наші можливості. Візьми, Господь, наше серце. Візьми, Господь, наші уста. Візьми, Господь, наші руки. Візьми, Господь, наші ноги, щоб ми могли йти, служити і говорити саме те, до чого кличеш нас Ти. І в наш час, у цьому 21 столітті, у нашому поколінні, Господь, ми хочемо стати тими, хто буде звіщати чесноти і досконалості Твої. Дякуємо Тобі, Господь, за цю честь і привілегію. Дякуємо Тобі, наш Бог. Дякуємо Тобі, наш Цар. Довіряємося Тобі. Ось ми, Господи. І благословляємо, Господь, ім'я Твоє святе. Благословляємо сьогодні, Господь, тих, хто будуть сьогодні підніматись на сцену для рукопокладення. Бо ім'я Твоє святе, ми довіряємося Тобі. Честь і слава в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.